Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні я вам покажу колекцію прикрас із гранату. Досить вона цікава в мене вийшла. Думаю, вам буде також цікаво на неї подивитися. І першим я вам покажу намисто на дві низки зі згардами янголи і такими пташками. Фурнітура бронза-золото, конектор на дві низки, гачок. Ось, згарди ручної роботи із латуні. Між намистинки дала фурнітурну. Ні, це я дала гематит такий під фурнітуру. Такого кольору бронзи. І він тут дуже гарно вписався. Пташки в нас рухомі, можуть в ту сторону дивитися, можуть в ту сторону дивитися. До вас, від вас. Трирядне намисто з венеційкою. Також фурнітура бронза-золото. І до цього намисто ще є сережки. Такі сережки. Така краса. Така швенза, шапочки, гранена намистина. Дуже симпатичні. Намистини гладкі і гранені. І галтовка. Ось венеційка. Дала такі шапочки на неї кольору золота, щоб трошки виділялися. Така фурнітурна. Роздільні намистини гематиту. Такий конектор. І гачок. Є ще подібне. Така сама фурнітура майже. Тільки трошечки по-іншому складено. Ось. Також такі самі сережки є до цього намиста. Я вже їх показувала. Все це саме, тільки трошечки по-іншому складено. Інша схема. Такі великі, гарні гранатові намистини з роздільними намистинами гематиту. Венеційка, гранень, галтовка, такі фурнітурні, конектор і гачок. Є ще на одну низку. З ладанкою. Ладанка ручної роботи з латуні. Ось. Думаю, вам добре видно. Також венеційка, намистини таблеточки чи диски, як їх називають. Такі шапочки, які виділяють цю намистинку. І на закінчення замочок. Ще є кольє з гранату із фурнітурою мідь. Дуже мені воно запасувало. Оці шапочки, бачите, як вони гарно дивляться на намистинах. Крихта на піни і далі на зменшення звичайні намистини. Така фурнітура. Ось така краса. Є ще трошки яскравіше. Гранат з перлинами.
такими великими гранатовими намистинами. Також дуже таке яскраве, цікаве кольє. Ось такі перли, намистини гранату. Такі великі намистини в шапочках. Не знаю, як вам видно. Їх притиснуло, але видно, що вони відділяють. От тут краще видно. І на зменшення. І ще є намисто з дуже-дуже дрібного гранату. Я його набрала на 5 низочок. Для цікавості додала фурнітури. Всі 5 низочок з'єднані на такий замочок. Він на 3, але я з'єднала тут 5, тому що вони дуже-дуже тоненька низочка. Ось таке. Ну і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних відео.